Зазвичай у наших програмах ми знайомимо наших телеглядачів з місцевістю, де живуть колективи, які співають. Села – церква Святого Миколая. Їй вже більше 130 років. Тут є неймовірної краси іконостас, який має аж 5 ярусів. Церква вражає своїм оздобленням та іконами. Її будівництво проводилося під керівництвом Осипа Шухевича. Все своє життя він плідно працював на літературній ниві і навіть збудував народну школу в Тишківцях. Його справу продовжили сини – Володимир та Зенон. За підтримки останнього була побудована школа, в якій тишківські діти навчаються і сьогодні. До речі, саме тут поставили оперу Миколи Лисенка «Коза Дереза», режисером якої була онука Осипа Ольга Шухевич. З цієї родини вийшов і генерал Роман Шухевич, який поклав все своє життя за свободу і незалежність України. В Тишківцях йому встановлено пам'ятник, біля якого щороку проводять обряд посвячення у козачки. Святкують всім селом, а яке ж свято без пісні? Ой, у лузі калина стояла, ясен місяць над нею сіяв. Під калиною дівчина ридала, бо козак її правду казав. Нехай бабусі співають, а ми продовжимо нашу подорож місцевими пам'ятками. Ми їх вже стільки побачили, та одного оминути не змогли. Ще одне визначне місце – ротонда Святого Миколая. Щороку на теплого та зимового Миколая поруч у садибі відбуваються благодійні заходи. У цей чарівний будиночок запрошують малечу з усього району. Маємо надію, що і діти з інших регіонів тут побувають. Їм гарантовані неймовірні дійства, казкові враження і, звичайно ж, подарунки. Святий Миколай теж не залишається без дарунків, які діти виготовляють власними руками. З гостях людина, яка стала ініціатором цих благодійних заходів у селі Тишківці. Це народний депутат України Анатолій Матвієнко. Доброго вечора, Анатолій Сергійович. Вітаю всіх, вітаю телеглядачів, вітаю славних людей в цій студії. Я, цей титул для мене важливий, але, може, найпочесніший титул – це тишковецький зять, яким я є. І тому це справа всього села Тишківці, це справа нашої родини – проводити захід, свято Святого Миколая у Тишківцях, яке вийшло за рамки вже не лише села і області, вийшло і приїжджають гості з усього краю, українських, інших областей. Тому ми всіх запрошуємо на це свято, яке відбудеться 19 грудня в найкращому селі України – Тишківці, Городенківського району, Івано-Франківської області. А листи писати теж туди? А листи писати так і писати. Садиба Святого Миколая, село Тишківці, Городенківського району, Івано-Франківської області. Пишіть, друзі, пишіть. І Миколай буде щедрим. А мені залишається запросити на сцену цих чудових жіночок. Дівчата, ансамбль «Ровесниці», співайте. Розкажу я всім дівчатам.
Молодці, підходьте, будемо спілкуватися. Я бачу, ваші сорочки всі різні. Це ви кожна шила собі чи хтось комусь відшивав? Ні, кожна шила собі і кожна вкладає в свою сорочку. Життя, душу, хто як розуміє. Наші сорочки дуже давні, предавні. Називаються позагляні рукави. Ми дуже дорожимо своїми костюмами, своїми сорочками. І вони у нас в районі не повторюються. Ми привезли з Городенщини, з Тишківці. Великий вам подарок. Прийміть цей щирий дар. Дякуємо. Дуже смачно пахне. Це ми виготовляємо в домашніх умовах наше червоне вино з винограду. Пийте на здоров'я. І винце, добре, дякуємо. Дозвольте подякувати вам, пані Оксано, передачі «Folk Music», за те, що ви приїжджали в село, знімали передачу. І частунки на Миколая завжди треба дарувати від влади села і від усіх людей, які проживають, жителі села Тишківців. Щиро дякую. Дякуємо. Бачу, що тишківчани живуть непогано, непогано. Ростуть кабанчики. Прийміть цей калач, спечений з нашої муки, вирощеного нами урожаю на нашій тишківській землі. Дякую щиро. Дякую. Оксаночко, а ці великодні рушнички вишивали наші жінки для вашого всього колективу. Це всьому колективу? Всьому колективу. Боже, які умнічки рукодільниці. Дякуємо, дякуємо, всім роздамо. Від нашого колективу фольклорного «Стишковець» дякуємо вам дуже гарно, що ви нас запросили. І просимо прийняти нашу вишивку. Дякую. Дорогі тишківчани, дякуємо вам за подарунки. Все це прикрасить наш музей. І хочу сказати, що вашу пісню в сучасній версії буде переспівувати дует «Красиві дівчатка» «Доміно». Зустрічайте.
Молодці, дівчатка. Дуже гарно, дуже красиво зробили пісеньку. Програма у нас до Дня Святого Миколая. А що би ви хотіли отримати під подушку? Ви знаєте, я так люблю сладке, що, мабуть, куча шоколадок. Так. А ты? А я бы хотела билет домой. Я очень скучаю за своими родителями, поэтому если бы мне кто-то под подушечку на День Святого Николая намек моему начальству положил билетик домой, я была бы безумно благодарна. Дорогие девчата, вы маєте чудову можливість зараз передати привіт всім своїм рідним. Папа, мама. Мама, тату, дивимося. Дорогі друзі, а я би, наприклад, собі під подушечку побажала таке. Просто дуже хочеться, щоб у програмі «Folk Music» з'явився такий меценат, який би популяризував українську народну пісню. Отже, хочу мецената програмі «Folk Music». А ми дивимося рекламу. Не перемикайте!